особисте шкурне питання Ужгородського міського голови Богдана Андрієва. Хотів жар загрібати руками земельної комісії, не вдалося. Шановні... Земельний відділ сказав, що підстав відмовляти взяти в оренду цю земельну ділянку нема. Ніхто не хоче її купляти, хай вона буде міська, але здійснюється фактично злочин. Сесія лише почалася, у бік міського голови Богдана Андрієва посипалися звинувачення у зловживанні службовим становищем через земельну ділянку на площі Петефі. Мене особисто просив, віддай нам. Я тебе нічого не просив, пан Василь, будь ласка, депутати, зареєструємося. Мене просив. Включіть реєстрацію. Віддай нам дуфу, віддай нам дуфу. І ми тобі дамо землю. Юристи товариства запевняють, що мають право оренди. А мер Ужгорода під приводом передачі ділянки школі номер 9 планує сам нею заволодіти. Є лише одна земельна ділянка з одним кадастровим номером. На цій земельній ділянці знаходиться законно набута у власність у тої ж міської ради нерухоме майно будівля, яка належить зараз на праві власності на свідоцтві. Ці документи всі надані міській раді для опрацювання. По земельному кодексу це товариство має першочергове право для забезпечення свого права власності на нерухоме майно. Богдан Андрієв запевняє, що землю віддадуть школі, а правову оцінку стосовно спірної споруди, яка на ній розташована, будуть давати правоохоронці. Міська рада також планує звернутися до суду. Цю земельну ділянку виділити до території, яка зараз займає школу номер 9. Тим більше там є питання щодо розбудови, значить, спортивного майданчика, спортзалу. Тому я тут, ми нічого інтересу не задіваємо. Якщо ця споруда є власністю громади міста Ужгород, товариство є, значить, документи, що вона якимось чином придбана у місто, хоча місто її цю споруду не відчужувало. Підняли на сесії питання освітнє. Мовляв, Ужгородська школа номер 6 не отримала нових парт. Гроші перевели підряднику, він не виконав свої зобов'язання. Дотепер така складна кримінальна справа, як підрядник, який не купив парти, хоч отримав мерії кошти, не вирішена. Керівниця освіти пояснює, що стосовно цього питання наразі триває слідство. Дійсно, парти не поставлені, оскільки були укладені договори не з постачальниками, а з приватним підприємством, тобто посередником. Ведеться кримінальна справа. 1 вересня 2019 року, коли учні прийдуть до школи, то Ужгородською міською радою розподілені субвенційні кошти та також співфінансування, і роботи по закупці парт вже ведуться. Не підтримали депутати петицію про перенесення пам'ятника жертвам Голодомору «Свіча пам'яті». Томаш Лелекач, один з ініціаторів його створення, каже, що ідея виникла ще 2 роки тому. І хоч вигляд не всім подобається, монумент повинен знаходитися на місці. Мені він не зовсім подобається, оскільки він не відповідає тому, що було намальовано. Але треба розбиратися саме з цим питанням. Чи не було надмірного використання бюджетних коштів, чи не були ці гроші вкрадені, чому був змінений настільки кардинально проект, а не змінювати місце. Змінити місце – це сховати пам'ятник, тобто сховати проблеми подалі від людей. Не підтримали депутати і петицію про тимчасовий мораторій на забудову земельних ділянок, реконструкцію чи добудову об'єктів у межах історичного ареалу міста. Ну а позитивним на сесії стало нагородження спортсменів-переможців міжнародних турнірів, а також вихованців студії сучасного танцю «Бліц», які вибороли 7 золотих медалей на чемпіонаті світу в Хорватії. Хореографи, педагоги народного художнього колективу студія сучасного танцю «Бліц» Файбер Каріна. Thank you.